Eğer idam edilmezsek çocuklarımıza kavuşacağız. Kalibula Malenka. Бачка Брахмана Степ. Дістатися до фортеці Хаджибей. Знайдеш там коменданта і передаси йому цю грамоту. Що там? Neden kimse bize yardım etmiyor? Bizi kurtarmaya gelmeyecekler mi? Как я осталась на посол. Чекала вас, аба передав. Особливий вплив на султана. Ти що наробила? Навіщо ти це зробила? Що ти знаєш про промислотворця? Шлюпку на воду! Ворушіться! Це мій келих. Ти зараз у мене в руках, але я пропоную вирішити питання шляхетно. О, Фатма, benim güneşim. Sensiz nasıl yaşarım bilmiyorum baba. Я боялся. А він сміявся. Жертва. Дивись, Фатима. Hayatta kalacağına, yaşamına devam edeceğine dair bana söz ver. Якщо він доставить відомості султану, ми витримаємо.